пласти. Легидибле. Оп. Переміщена. Переміщена. Вперед. Прикинь, які вони матьорі. Я пройшов і він пофіг. Одразу по переміщенці працює. Хопа! Стоять! Так, йдемо ще раз. Вони не прилітають далеко. Молодець, Данчик. Маюсь переміщенка. Там собі сам став. Ще десь третя має бути, во. А, от ти їх як хотів. Умнічка, умничка, бачиш? Бачиш, каже господар, я тобі ще попіднімав. Все, промотка. Хороше буде зараз. Куди, Дан? Дан, до мене. То послід, ти любиш свою хвост. Ну, йди. Ти заслужив, бродяга. Тут фактично нема, бачите. Давай, йди на цьому ночі. Какую такую голову до гори. Іди піднімай. Фурра! Прр! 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 О! О! О, пішли красавці. От роботяка. Супер.